З першими морозами у Миколаєві почнуть працювати тимчасові пункти обігріву для безхатченків. Їх діяльність забезпечує Департамент праці та соціального захисту населення. Зараз у місті є три пункти – у Заводському, Корабельному та Інгульському районах. Скільки людей може там перебувати та за яких умов – далі у сюжеті. Підготовка до морозів почалася ще у жовтні, згідно з відповідним розпорядженням міського голови. Новий пункт буде знаходитися поблизу автовокзалу та ринку «Колос». Директор департаменту соцзахисту Сергій Василенко пояснив, міська влада забезпечує лише місце, електроенергію, туалети та сміттєві баки. Вони самі організують матеріальне забезпечення і діяльність цієї палатки волонтерами. Цей намет ще не розгорнутий і знаходиться на етапі затвердження. Однак робота інших пунктів обігріву розпочнеться приблизно за 2 тижні, коли температура повітря впаде до -5 градусів хоча б вночі. Як пояснив Сергій Василенко, зайти зігрітися та отримати їжу до таких наметів може кожен охочий. Однак там немає місць для лежання чи сидіння. Для того, аби отримати повноцінний притулок, людей направляють до Центру реінтеграції бездомних осіб. Але ті, які будуть перенаправлені безпосередньо на наш центр інтеграції, вони повинні, в зв'язку з тим, що ми в червоній зоні, ми не знаємо, як надалі буде розгортатися ситуація з COVID-19, ми облаштували ізолятор, де люди можуть деякий час знаходитися, поки не здадуть аналізи. Аби потрапити до центру, безхатьки мають здати загальний аналіз крові та пройти рентген легень. Ізолятор для тих, хто чекає на ковід-тест, розрахований на 2-3 людей. У випадку, якщо людина потрапляє з симптомами застуди, до нього викликають швидку допомогу. Центр відновлення, він розрахований десь до 100-150 осіб. Враховуючи те, що в залежності від скільки в них вже на цей час знаходиться. Я знаю, що в них на цей час знаходиться десь близько 80 чоловік. І жінок, і чоловіків в тому числі. Сергій Василенко каже, цієї зими у кожному районі міста працюватимуть соціальні патрулі, які організовує департамент. Зараз одна така машина вже стоїть біля намету у провулку 4-му Круговому. Такі патрулі будуть працювати по районам нашого міста, де по викликам, або якщо вони знайдуть людей, які опинилися в таких ситуаціях при низьких температурах, вони їх будуть привозити в цей пункт обігріву. За прикладом попередніх років, у таких наметах безхатьки залишаються в середньому на 2-3 дні, а деякі люди взагалі лише ночують. У Корабельному та Заводському районах пункти обігріву та гарячого харчування розраховані на 10 людей та поділені на 2 кімнати – для жінок та чоловіків. Марія Дмитришина, Сергій Каланжов для МСН.